Тимофій Музичук, соліст гурту «Калуш Оркестра» поряд зі мною. Я маю можливість поставити йому питання, які, я впевнена, вам цікаво дізнатися. Перше питання стосується туру, який зараз «Калуш Оркестра» має по Україні. Тобто це перший тур в Україні. Чи є особисто для тебе різниця виступати перед глядачем за кордоном і перед глядачем в Україні? Вітаю. Радий, що ви мене сюди покликали. Хоч ми і їздимо по всьому світу, після Євробачення ми об'їздили дуже багато країн. Різниця в тому, що це рідна земля, що це виключно український народ. Видно по людських очах, як дуже нас сильно тут чекали. Хоча по всьому світу дуже багато українців ходять на наші концерти, і це десь приблизно 70% український слухач. Круто. Я коли готувалася до цього інтерв'ю, випадково знайшла інтерв'ю Олега Псюка. Це було інтерв'ю ще до війни, коли він був в Золочеві з концертом «Калуш». І він там сказав, що от побачите, через 2 роки в Нью-Йорку почують український реп. І навіть рік не прийшов, як український реп почули не тільки в Нью-Йорку. Самі в шоці від такого стрімкого зросту нашої популярності. І дуже раді, що українська пісня, українська мова звучить зараз по всьому світу. Для вас це як для гурту довгоочікуване визнання чи велика відповідальність представляти Україну в час війни? Це велика відповідальність, і ми, звичайно, горді, що на наших плечах є ця мета, і ми намагаємось зробити все, що від нас залежить, щоб українська пісня, українська мова і скрізь по Україну згадували і говорили по всьому світу. Я не можу не запитати про Євробачення, оскільки це настільки знакова подія для всього українського народу була в цей момент, коли ми почули цей заклик підтримати Азовсталь, і коли на Азовсталі через кілька днів військові заспівали пісню «Стефанія», які у вас тоді були емоції і що ви тоді переживали? Це був просто шквал різних емоцій, від радості до гордості, сльози на очах, від щастя котилися. Після того все почалось дуже стрімко, багато концертів. В тебе була сольна там партія, і, напевно, страшно наживо виступати, коли на тебе дивляться просто сотні мільйонів очей. Там кожна репетиція, це продаються білети, таке саме освітлення, весь зал повний. Це було 6 таких виступів, поки ми дійшли аж до фіналу. Тому вже в фіналі ти вже не так переживаєш, ти просто намагаєшся зробити те, що до чого ти готувався, і максимально класно показати наш виступ і колоритно показати нашу мову, нашу музику, нашу культуру. Саме більше переживання було чекати рішення. І це коли до самого останнього моменту чекаєш, поки твої голоси підрахують, то саме більше переживання було от в той момент. Тому що були ще й побоювання, як відреагують на заклик підтримати Азовсталь. Так, ми з гуртом вирішили сказати це зі сцени. Не знали, як розцінять журі Євробачення і директори Євробачення це, що ми зробили. Але, дякуючи Богу, всі за нас, всі за Україну. Кришталевий кубок, символ перемоги на Євробаченні, вирішили продати і гроші передати на ЗСУ. Продали за величезну суму – 900 тисяч доларів, якщо не помиляюсь. І після того все-таки вам виготовили ще один. Так, ще один виготовили. Де він зараз? О, я навіть не знаю. У нас є свій музей такий, то він там стоїть. Там багато різних речей, деякі подарунки. Окрім того, продали і рожеву панамку, в якій виступав Олег Псюк. Так, продали. Взагалі, ваш гурт займається великою допомогою ЗСУ практично від початку війни. Один із учасників гурту практично в перші дні пішов безпосередньо, став на захист країни, а ви займаєтесь підтримкою тих, хто воює на фронті. Після початку війни намагаємось якось допомогти, пришвидшити нашу перемогу, щоб нарешті наступив мир. І після Євробачення ми вирушили великий тур, який тривав до цього моменту, поки ми приїхали до України. На всіх концертах намагаємось різними способами шукати якісь шляхи, щоб зібрати кошти на благодійність, на ЗСУ, загалом для України. За минулий рік ми зібрали 60 мільйонів гривень для України. Так. А за цей рік я ще не знаю, ми ще не підраховували.
надіємось догнати і перегнати нашу суму минулорічну. Ви на кожному концерті придумуєте різні варіанти, яким чином можна залучити людей донатити, тобто ви влаштовуєте аукціони. В Америці, Канаді і Європі ми розігрували гітару, таким чином ми збирали. А в Україні в нас така тилинка, тільки це моя, а ми розіграємо таку саму тилинку від цього самого майстра з нашим гравіруванням Калуш Оркестра і з нашими підписами. Також у нас на кожному концерті закордонному і українському, до речі, теж є возим QR-код, який висвітлюється на екрані, і люди можуть наводити свої смартфони і так само донатити. Ви маєте велику аудиторію за кордоном, і ви маєте можливість людям розповісти про те, що тут відбувається. Але знову ж таки питання, як це робити? Чи розповідати, які в нас тут вже хіття відбуваються, там Буча, Ірпінь, те, що на сході, як нищаться цілі міста? Чи навпаки говорити, які ми сильні, як ми це все витримаємо? Просто дайте нам допомогу. Це зараз роблять всі люди, не тільки артисти, я думаю, і спортсмени, і всі наголошують на тому, що триває війна і треба пошвидше закінчити. Але ми сильні, ми витримаємо. Давайте бути разом, бо разом ми сила і разом ми переможемо. Як взагалі виступати за кордоном, коли тут в країні відбувається війна і тут в тебе друзі, родичі, рідні? Кожен ранок встаєш, дивишся новини, постійно думаєш, що в тебе рідні. У мене ж брат молодший воює, він військовий, тому він постійно там, з самого початку. Ми знаємо просто, що в нас є місія, ми мусимо це робити. Я думаю, кожен на своєму місці і кожен намагається своїми всіма зусиллями зібрати якісь кошти, допомогти хоч якимсь чином пришвидшити нашу перемогу. Тобі здається, що ти сказав вже все, що хотів про війну через пісні? Завжди буде що сказати, поки буде тривати війна. Тому хочеться пошвидше, щоб вона закінчилась. І я думаю, цього хоче кожна людина України, кожна людина всього розумного світу. Коли закінчиться тур в Україні, я знаю, що розпочнеться міні-експериментальний тур в Польщі. І я знаю, що цей тур буде без Олега Псюка. Олег не йде з гурту, бо дуже часто так запитують, що... Це всіх хвилює. Да. Олег не йде з гурту, все добре. Ми просто робимо такий невеличкий тур без нього, з новими піснями, трошки зміненими старими піснями, хітами. Буде дуже цікаво. Окрім того, Келемен почав свій сольний проект, якщо я не помиляюся, навесні. Не тільки Келемен, ще в нас є Саша Тап, який теж розпочав свою сольну кар'єру. Багато творчих людей в колективі, то не дивно, що з'являються сольні проекти. Я думаю, в майбутньому ще, може, в декого появляться. Це ти не чекаєш про себе? Ні, просто, може, появляться ще в когось. Я бачила відео в інтернеті про те, що окрім, як казав Олег Псюк, сотні тисяч інструментів, на яких ти граєш, ти також грав на трембіті. Ти вчився грати на трембіті? Чи це якось був також такий експеримент і тобі це вдалося? Звичайно, вчився. Я в процесі свого навчання постійно шукав різні тембри, різні інструменти. Завжди було цікаво на чомусь новому навчитися. Ну, я не тільки на сопілці граю, там, на Євробаченні, на тилинці, дводинцівка, окарина, флейта пана і багато інших духових, не тільки українських. І трембіта теж. Сусіди по квартирі не скаржаться на звуки трембіти за стіною? Я намагаюсь вдома не займатися. Ти сам вважаєш, що це про історія про великий талант, що ти вмієш грати на стількох інструментах, чи про велику роботу над собою? Я би сказав, що одне і друге. Тому що талант – це ще не все. Потрібно працювати над ним, намагатися удосконалювати і шукати щось нове. Людям цікаво завжди, як створюються хіти. Останній хіт «Вогонь горить». Хто його написав? Текст, музику? Це завжди спільна робота, ваша якась творча? Взагалі по-різному. Це мелодія взята із пісні «Ой, на горі вогонь горить». Текст ми змінили, це текст придумав Іван Клименко. Мелодію ми зробили всі разом, можна так сказати. Ми сідаємо, там накидуємо, щось, кожен від себе щось додає. Так створюється пісня. А взагалі можливо, щоб якась людина, там, наприклад, написала в соцмережах і сказала, от в мене є ідея така для треку. Чи легко до вас так достукатись? Так, звичайно, є багато таких людей, які до нас попали. Вони скидають демку, демка подобається, і так пісня стає хітом.
Загалом після Стефанії 8 треків Калуш оркестра випустили, правильно? Чи більше? Я не рахував. Треба порахувати. Яка робота особисто на твою думку, на твоє відчуття є найуспішніша, якою ти особисто пишаєшся і тобі вона найбільше подобається? Насправді я в кожну пісню вкладаю всього себе, тому сказати, що ця краща від тої, якось інакша. До якої душа лежить? А до якої душа, може, мабуть, «Щедрівка», «Щедрий вечір». Там, до речі, знімався Арнольд Шварценеггер, тому дивіться. Є великий ризик в тих гуртів чи виконавців, які перемогли, от залишитися в історії як виконавцями однієї пісні, так як це сталося з Олександром Рибаком, його пісню «Fairy Tale». Його асоціюють тільки з цією піснею, тому що дуже важко досягти тієї планки, коли після Євробачення майже весь світ говорить, слухає, чує цю пісню, наспівує, то потім є ризик не дострибнути. Ми намагаємось робити свої пісні, англомовні пісні, і також ми робимо фіти з різними артистами. Ми зробили фіт з канадським артистом Baby No Money. Він в Канаді дуже популярний, і в Америці, і взагалі по всьому світу. Пісня називається «Ушмео Турбе». Далі ми зробили з польським артистом Шпаку пісня «Наше Доме». Вона теж лунає по всій Польщі, по Україні. І ну, ми так зі всіма артистами стараємось зробити фіт і вставляти український фольклор і український реп в ту чи іншу пісню, щоб українська мова лунала по всьому світу. Але чи перейдемо ту шкалу Стефанії, я думаю, да, Гремі за нами.